Фазани у лісах Немирівщини – рідкість. Аби збільшити їх популяцію, мисливці щороку випускають по декілька сотень пташенят у дику природу. Сьогодні угіддя поповнилось 200 пернатих. Їх розподілили у різні частини району. Ми зараз даємо по первинних колективах по 20 фазанчиків, щоб вони собі вже слідкували за тим, як вони там будуть поводитись, кормили їх. 40 фазанів випустили на території села Сокілець. Птахи житимуть біля озера та серед великої кількості дерев, що необхідні пернатим для ночівлі. Тут дуже багато поживи, дуже багато комах, йдуть річки, дерева, де їм є і де сховатися, і де є і їм переночувати. А звичайно, що фазан ночує тільки на дереві. Фазани стануть не просто окрасою лісу, а його санітарами. Вони потребують білкової їди і поїдають багато слимаків, комах, мурах. То я думаю, що в такому плані вони, напевне, що деяку позитивну роль, звичайно, зіграють. Полювати на птахів найближчі кілька років заборонено, адже їх випустили в природу задля збільшення популяції. Полювати будемо ми десь через років аж 5. Поки трошки хай він розведеться, ми тоді побачимо. Хто відстріляє, значить штраф 2000 гривень і виключення з нашого товариства. Віталій Бондарєв, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.